Петро Остроушко – успішний композитор та один з провідних гравців на мандоліні в Америці. Свого часу Петро об'їздив з гастролями усі Сполучені Штати та Канаду, грав також і в Європі. Продовжує гастролювати по Америці і зараз, та постійно з'являється на публіці. Як, наприклад, аби взяти участь у цьому концерті, прибуток від якого пішов на потреби музикантів, знищеного ураганом міста Новий Орлеан. Грати Петро почав з самого дитинства, оскільки народився у музичній українській родині. Батько грав на мандоліну, хрещений батько грав на мандоліну, всі грали на мандоліну. Тож, я почав грати просто тому, що грали усі. Перша річ, яку я зіграв, було це. Ось уже кілька років Петро грає разом з колишнім мешканцем Мінська Аркадієм Ющиним. Репетиції вони проводять у власному будинку Остроушка у Мінеаполісі. Хоча це місто не вважається музичним центром Америки, Остроушко залишається вірним рідному дому. Мені просто подобається тут жити. Я був в Нью-Йорку, в Нешвілі, в Лос-Анджелесі, які є найбільшими музичними центрами, але я не хочу там жити. Мені подобається жити тут. Подобається мати свій город, де я можу вирощувати помідори та фасолю. Так як мед солодкий. Українська душа Петра Остроушка проявляється у городі за хатою. У американців не прийнято саджати овочі на городі, а для Остроушка це життєва необхідність. Я мушу. Я не знаю, як люди живуть, як не мають градку. Треба брудні руки мати. Овочі з власного городу йдуть до борщу, улюбленої страви музиканта, про яку він свого часу навіть склав і записав пісню. Батько добре робив, мати добре робить, але моє найліпше. Батьки Петра Остроушка емігрували до США після Другої світової. Першою мовою для нього стала українська. Вчився грати, слухаючи родичів. На професійній сцені Петро понад 30 років. Заробляти на життя музикою почав відразу після закінчення школи. Класичної музичної освіти немає, однак це у професійному житті особливо не заважає. Тому що я завжди граю переважно те, що мені подобається. Інколи, правда, мене наймають оркестри, і навіть сьогодні я завжди хочу побачити твір заздалегідь, аби побачити ноти. Я не дуже добре читаю ноти. Я граю переважно на слух. Кілька оркестрів різних рівнів свого часу включали у свій репертуар твори Остроушка. Свій перший великий запис син українських іммігрантів зробив для однієї з пісень легендарного Боба Ділана. Петро тоді виконав партію мандоліни для його пісні «Кров на колії». Працював з такими відомими музикантами, як Віллі Нельсон, Чет Еткінс, Емілу Геррі, Грег Браун та інші. Петро також пише музику для театру і кіно. Довгий час працював у загальнонаціональній радіопрограмі, що транслюється не лише у США, а й по всьому світі. В його активі ряд власних компактних дисків. Нещодавно навіть створив компанію звукозапису, яку назвав на честь України – Borderland, що перекладається як «Земля на кордоні». Головним у своєму творчому житті Петро Остроушко вважає можливість грати музику, яка йому подобається. Я граю на мандоліні, а мандоліна не дуже популярний інструмент в естрадному світі, в естрадній культурі. Я не зірка рок-н-ролу і не намагаюсь стати відомим у такому контексті. В принципі, лише мати можливість грати музику, яка мені подобається, музику, яку я пишу, для мене це успіх. Так довго, як я це можу робити і утримувати свою родину, це все, чого я хочу і потребую. That's all I want. That's all I need.
When the river's free, summer in. I've been very lucky in that. Мені щастило більшість мого життя з часу, як я почав жити з музики, тому що я міг грати те, що хотів. Не кожному так щастить. Not everyone gets to do that. Петро продовжує грати улюблену музику і жити у рідному Мінеаполісі. Він говорить, що як музикант завжди намагається залишатися самим собою.